Недільний сніданок триває, і ми вже на нашій кухні. Ті, хто щойно до нас приєднався, нагадую, що сьогодні ми готуємо бісквітні кравлики. Які вони будуть, я ще сама не знаю, це відомо тільки Алісі Іванівні. А також їй відомо, що потрібно для цих бісквітних кравликів. Яйця – 3 штуки, цукор – 3 столові ложки, борошно – 3 столові ложки, масло – 400 грамів, згущене молоко – 200 грамів. Для цього нам потрібно буде приготувати бісквітне тісто. Дівчатка, ви готові допомагати мені? Так. Будь ласка, беремо посуд, вливаємо яйця і нам треба буде за рецептурою 100 грамів цукру додати до 3 яєць. Одна столова ложка має 25 грамів. Скільки будемо всипати цукру? 4. Будь ласка, дівчата, розпочинаємо. Ви, будь ласка, пересійте нам борошно. Одна тримайте, будете сито тримати, а ви будете всипати борошно для того, щоб ми з вами тако всипаєте, і ви його просіюєте. Да, можете так руками потрашувати. Рукою, так, молодці, дівчата. Так, вливаємо, молодці. І так, давайте посуд. Беремо міксер, перевіряємо на холостому ході. І, будь ласка, тримайте, будемо отак його збивати. Збільшуємо оберти і збиваємо бісквіт. Збільшуйте оберти. Отако, переключайте. Так, передвигайте посуд. Так, крутіть посуд і збивайте. Можна ще нажимати кнопку турбо. Так, це було швидше. Дівчатка вже закінчують. Притримуйте рукою такою. Це надо мало. Все, нам цього буде досить. Давайте. Забираємо. Бісквітна маса вже готова, вона взбита. Далі ми додаємо декілька краплин есенції ромової. Для того, щоб у нас було тісто ароматне, так, мало аромат. І треба буде додати борошна. Борошна у нас іде скільки цукру, стільки й борошна. Скільки ви цукру додавали? 4 столові ложки пересійного борошна. Всипаємо на нашу масу, поступово такі розсипаємо, щоб не одним комком, тому що у нас бісквіт дуже пишна маса така легка, і вона може потім осідати. Тому ми з вами таку його всипаємо рівномірно. Замішуємо тісто. Легко. Перемішуємо борошно такими рухами зверху вниз, але швидко, щоб наша маса не осіла. Звичайно, мало таку рівномірну масу. Так, бісквіт у нас готовий і можемо його вже формувати. Я хочу нагадати, що ми випікаємо сьогодні бісквітні равлики. Ми вже приготували для цих равликів бісквітне тісто. Готується воно досить легко. Що для цього потрібно? Якщо ви вже пропустили, залишайтеся до кінця програми, ви дізнаєтеся, які інгредієнти потрібні. Отже, Аліса Іванівна, що робимо з цим тісто? Тісто готове, ми виливаємо з вами на деко, застелене папіром. Це може бути пергаментна бумага. Вже готова. Так.
І невелику кількість тіста ми з вами залишимо, щоб приготувати шляпки для грибочків і вусики для наших равликів. Тісто у нас вже розлите, ви бачите, да? І треба його розрівняти шаром приблизно 1 см завтовшки у вигляді такого пласта, прямокутного пласта. Відправляємо наш бісквітний пласт випікатися при температурі 220 градусів приблизно 5-7 хвилин. Дуже швидкий рецепт і спосіб приготування. Отже, відправляємо до печі. Температура 220, 5-10 хвилин. А ми з вами щойно приготуємо ще прикраси для того, щоб у нас були шляпки і вусики для наших равликів. Трошечки нам більше треба буде збільшити борошна, якби затягнути це тісто. Будь ласка, візьміть ложку, перемішайте це нашу отриману масу, а ви лопаткою так пригортайте тісто, зрізайте. Я поки що дівчатам покажу, що далі робимо. Беремо папір і зрізуємо такі трикутнички. Зараз з вами зробимо. Рівненько, так, це вже нам не потрібно. Навскоси, да, розрівняйте, тримайте. Поки дівчата нам тісто готують, ми з вами будемо готувати далі, да? Так. Крутимо такі кульочки. Ви вмієте крутити кульочки? Отаку на зрізану частину, посередині його загортаємо. Таким чином, щоб у нас три краєчки були у нас уверху в долоньках. Получається? А ну давайте я перевірю. Ні, треба на цю сторону, отако, бачите, де широка частина, отако скручується на краєчки. Отако, розумієте? А ну зробіть. Так, дівчатка, все зробили. Я хотіла сказати, як на насіння, але потім зрозуміла, що наші діти не знають, що таке крутити кульочки для насіння. Але вони роблять вже корнетики з Алісою Іванівною. Так, корнети ми робимо, так. Да. Тісто наше отримане закладаємо у корнети готові. Таким чином. Закриваємо, щоб воно не йшло до рук. Таким чином загортаємо щільно. Тому що ми повинні працювати гарно. Да? Пробуємо, бачите, на краєчку миски, щоб у нас йшла рівномірна подача тіста. І робимо такі краплиночки і витягуємо вусики. Бачите, зрозуміли? Це що буде? Це у равликів вусики такі з очками. Ви знаєте, да? Коли отако грають дітки і кажуть равлик, равлик, висунь рожки. Да? Знаєте, ага, таку? Це рожки. Да, це ми такі будемо рожки малювати, будь ласка. Попробуйте, тримаємо кульочок. Там з корнетиком щось проблема. Зараз я допоможу. І витягуємо, так? Знову ставимо такі і витягуємо рожки, так? Добре? Там задача просто. Так, дівчата, давайте будемо з вами боротися далі. Дивіться, на оцю широку частину зрізано, бачите? Загортаємо, отако, з'єднуємо два краї. І третій його так само ось от. Притримуючи, збираємо до кути. Бачите? Хочу все сказати, що якщо ви не вмієте крутити корнетики, приходьте вчитися до Аліси Іванівни. Так. Миколаївський професійний промисловий ліцей. Будь ласка, запрошуємо всіх до навчання, всіх бажаючих навчимо. І крутити будемо корнетики. Не тільки крутити корнетики, ще й гарно і смачно готувати, прикрашати, подавати страви. Гарні та смачні. Там вусики якісь коротенькі виросли у равлики. Ну, які зроблять, такі і будуть їсти. Так, закриваємо знову ж таки корнетик дівчаткам на допомогу. Ви вже помінялися, да? Ви теж поставили. Дівчатка, йдіть тепер до мене, я теж вам покажу. Дивіться, ставимо спочатку краплинку таку. І потім отако протягуємо, щоб була рівномірна доріжка, розумієте? Давайте я вам допоможу, у вас, значить, корнетик вже. Дивіться, якщо вже не йде маса, вам треба його розгорнути і знову ж таки його тако підкрутити. Бачите, щоб у вас маса постійно була у долоньках. Так, тепер нам треба зробити шляпки для грибочків. Для шляпок трошки можна зрізати корнет і зробити отакі краплинки.
на грибочки, просто такі краплинки, розумієте? Будь ласка. Давайте, ні, тільки ви переставайте, да, відсаджувати. Давайте я вам теж поправлю карнет. Дивіться, бачите, знову таки його треба розкрутити і подати масу бісквітну до вашого краю. Інакше у вас не буде виходити той виріб, який нам необхідний, розумієте? Так, на відстані відсаджуйте, бо шляпки будуть зараз ще збільшуватись в об'ємі під час випікання і можуть злипатися потім. Так, дівчата, відходьте, в нас вже бісквіт готовий. Дивіться, бісквітний пласт вже випікся, поки ми з вами малювали равлики, вушка. Його знімаємо, щоб він трошки охолодився. І будемо укладати наші вушка, да, і шляпки випікати. Який ароматний бісквіт. Це все ромова есенція, так? Так, так. Невеликі ставте шляпки, да, щоб вони були гарненькі. Давайте трошечки тут допоможу, зроблю вам тут, бо потім вони не знімляться, якщо будуть тоненькі. Так, на наше деко ми перекладаємо так само, у нас відсаджені наші заготовочки, і ставимо випікати десь приблизно 2-3 хвилини для того, щоб вони випіклися. Все, дівчатка, дякую вам за роботу, будемо чекати. І так, дівчата, давайте з вами далі приступимо до нашої роботи. Бісквіт у нас готовий, нам треба тепер з вами приготувати сироп для просочування його і крем збити. Почнемо давати сиропу. Беріть пів склянки води, це 100 грамів, і 2 столові ложки сахара, сипайте сюди в посуд і розмішуйте. Це буде у нас сироп. Додасте пару капель туди теж ромової есенції, для того, щоб він був запашний. Дівчата, ми з вами беремо масло, всипаємо в посуд і вливаємо згущене молоко. Да, масло ми все взбиваємо і взбиваємо до однорідної пластичної маси, щоб воно трошечки з'єдналося. Потім ми вливаємо згущене молоко поступово. Домовились? Так, добре, добре, так, вигортайте все, зачищуйте посуд, ви ж у нас помічниці, так, і ми з вами економні будемо, домогосподині, тому все робимо правильно, так, дівчатка? Тепер ви беріть міксер, збивайте масу до однорідної пластичної маси, а Даша, так, Даша, тримайте. Ви будете навпаки. Треба буде поступово вливати згущене молоко. Крутіть миску такою, вбивайте. Дівчатка, ми з вами щось вам далі робимо. Прикладаємо такий бісквітний пласт на папір і, починаючи з краю, отако його обережно знімаємо. Зрозуміли? Зможете? Давайте я з вами почну. Так, тримаєте бісквіт і потрошечки знімаєте папір. Зрозуміли? Притримуйте. Давайте з вами спробуємо. Не сильно, да, поступово. Маску можна, да, сюди це дівчинку давати. Показую їй, як підказує. Добре, контролюю її. Угу. Так, папіру прибираємо. Есенцію додали? Пензликом тепер давайте таком тримаєте і отако просочуєте сиропом. Зрозуміли? Дайте ж інші дівчатка, дайте ж поробити. Так, це виключайте. Так. Крем у нас вже взбитий, маса однорідна. Зараз ми з вами відберемо білого крему для того, щоб поставити
нашим равликам прикраси і грибочки, ніжки грибочки. В іншу половину додамо ще шоколаду розчиненого, ви бачите, да? Чому? Бо какао-порошок зараз, на жаль, не дає гарний такий шоколадний відтінок, тому ми з вами розтопили глазур шоколадну, додаємо її до крему і теж її зараз зіб'ємо. У нас отримується шоколадний крем для того, щоб ми прошарували наш бісквіт. Дівчата вже впоралися, да? Прибирайте на додатковий стіл сироп, нам вже він не потрібен. Так, шоколад, будь ласка, вмикайте і тепер збити шоколадний крем. Прибираємо міксер. І слідуючий етап, ми з вами будемо насипати шоколадний крем. Зараз ми його перемішаємо всім, щоб була однорідна маса шоколадна. Викладати будемо на бісквітний пласт і розрівнювати. Візьміть, будь ласка, лопаточку. І таку, як ми з вами розрівнювали бісквіт, то таку наносьте крем. Добре намащуйте його тоненьким шаром таким. Будь ласка. Слідуючий момент, ми з вами його повинні скрутити. Перший такий шар, його прямо притисніть добре, щоб у нас при скручуванні вийшов гарненький рулетик. І до кінця ми з вами його не докручуємо. Спробуйте, будь ласка, трошечки, да, так підкручуйте. Да-да-да. Саме перший пласт, треба його гарненько приліпити, молодці. Серединку теж почекайте, ви треба однаково крутити, щоб у вас було рівномірно. Так, тепер дайте дівчатам докрутити. Так, і до кінця сильно не докручуйте. Чому? Ми зараз цей край підрівняємо. Для того, щоб у нас вийшла заготовочка для равлика. Трошечки, так, 1 сантиметр, не докручуємо до краю, для того, щоб ми ще поставили йому прикраси. Слідуючий момент, ми з вами нарізуємо його на порційні шматочки. Залишки ці ми з вами зрізуємо. Ралик повинен бути десь приблизно 1,5 сантиметра завширшки. Готові равлики. Укладаємо на тарілочку порційно, де будемо подавати. Ви зможете далі різати? Будь ласка, да, ріжте обережненько. Так, і будемо з вами вже укладати на тарілки наші порційні.
Дивіться далі, дівчата, що ми з вами будемо робити. Кладіть вже лопатки. Дивіться, підійдіть до мене сюди, так ближче. Вам видно всім? Дивіться, ми зараз з вами поставимо їм отакі голівки. На поверхні зробимо такі краплиночки. І такі пару відсадимо ножки для грибочків. Зрозуміли? Вставляємо шляпки на грибочки. Так. Тут дуже великий, але ми зараз його приберемо. Давайте я трошки зріжу. Виходить, дівчата? Так, невелика кількість, невелику тільки. Да, раніше припиняйте. Так, зверху ми можемо поставити якісь квіточки гарненькі. Такі, наприклад, прикрасити таким чином. Квіточки, зробимо хлопчика і дівчинку, да? Таку гарненьку, дивіться. Поставимо хлопчику таку малинку на поверхню. І коло грибочка можна прикрасити наше тістечко такою гілочкою м'яти. Такі гарненькі травлечки можна готувати вдома для сім'ї, для родини і пригощати їх смачним і солодким. Які дивовижні равлики прикрасили нашу студію. І дівчата вже з нетерпінням чекають, коли будуть їх їсти. Недільний сніданок добігає кінця, а неділя тільки розпочинається. І я думаю, що наші равлики вам створять прекрасний настрій для того, щоб ваш день був таким самим яскравим і смачним. Давайте згадаємо, що нам потрібно було для того, щоб їх приготувати. Яйця – 3 штуки, цукор – 3 столові ложки, борошно – 3 столові ложки, масло – 400 грамів, згущене молоко – 200 грамів. Так швидко минув час, але ми з вами не прощаємося. Ми говоримо вам до побачення, до наступної неділі. О 9-й годині вмикайте свої телевізори. Щось смачненьке з нами приготуйте і піднімете собі настрій. Сьогодні ми для вас готували смачненьких, веселеньких равликів. Наші помічниці дуже постаралися, вони задоволені своєю роботою. Так, дівчата? Так, і їх є за що похвалити. Я бажаю вам доброго настрою, залишайтеся з нами у нас, як вдома.